Без грошей можуть залишитися і два міста на Черкащині. Чиновники ризикують втратити кошти, виділені державою на будівництво спортивних майданчиків, бо просто не встигають їх витратити. Чому будівництво досі не завершено, розбиралися мої колеги. Цієї події тут чекали ще з літа. Сучасний баскетбольний майданчик зі штучним покриттям завершили будувати тільки кілька днів тому. Він обійшовся у майже 900 тисяч гривень. Півмільйона виділила держава, ще понад 300 тисяч – місцевий бюджет. Попри дощ, місцеві баскетболісти одразу поспішають випробувати обновку. Покриття супер, тобто для баскетбольного майданчика, ну, це дуже хороше покриття, які зроблені в Черкасах, там черкаські мовпи роблять такі майданчики для дітей, для себе в Черкасах. Тобто покриття дуже хороше. Щоб виділили гроші на будівництво трьох таких майданчиків, посприяв нардеп Сергій Рудик. Та якщо «Червона Слобода» вже відкрила своє поле, у Смілі будівництво тільки почалось. Наданої державою субвенції тутешнім керівникам не вистачило. Щоб закінчити майданчик, просять ще мільйон. Мовляв, такий кошторис від підрядника. Я не знаю. Я не можу сказати, дати відповідь вам на це питання. Тобто, може тут стразами будуть. У Кам'янці баскетбольним майданчиком вже давно мали б користуватися, адже гроші на його будівництво держава виділила ще в грудні 2018-го. Та замість сучасного поля – потрісканий асфальт. До робіт, каже нардеп, тут навіть не приступали. Я, як народний депутат, зміг вибити кошти. І за день до початку зими приїхав подивитися, що ж зробили. Розпорядниками коштів виступають місцеві органи влади. В даному випадку ми зараз бачимо поле волейбольне, баскетбольне, комбіноване штучним покриттям, яке мало би вже бути встановлене, побудоване, як хочете так називати. У виконкомі Кам'янської ОТГ лише розводять руками. Державної субвенції на будівництво майданчика їм вистачило, але довго не могли знайти підрядника. Договір з ним підписали лише 6 листопада. Однак у документі жодного слова про терміни виконання будівельних робіт. Що? Там немає вказано дати. Є договір діє до 31 грудня. Так. Термін дії договору. Тобто ми побудуємо цей майданчик однозначно. Та попри це чиновники запевняють, сучасний майданчик у Кам'янці з'явиться вже до Нового року. Якщо ні, відповідальний за його будівництво сам готовий себе покарати. Якщо я його не побудую, я напишу заяву, піду. Я не зможу собі пробачити того, що ми втратили 500 тисяч з державного бюджету. Я цього не пробачу. Та й про майданчик місту доведеться забути, якщо гроші до 31 грудня Кам'янка не освоїть – 500 тисяч гривень. Кошти повернуться до державного бюджету, і їх навряд чи виділять повторно. Костянтин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.